Це стрільбище в селі Біла поблизу Тернополя. Доброволець російсько-української війни Юрій Хмелівський готується до стрільби з автомата. Чоловік каже, на війні був 3 роки. Розповідає, чому бере участь у цих навчаннях. Колектив – це сколачування йде колективу. По-друге, це тренування. На навчання приїхав резервіст бригади територіальної оборони Володимир Брославський. Сьогодні ми стріляли з автомата «Калашник». Багато резервістів – це люди, які прийшли відповідно, є учасниками бойових дій, тобто в них вже є навики, досвід. Але не слід забувати, що його потрібно позакріпляти. Двір має бути надвіновий. А так чоловіки відпрацьовують тактичну оборону. Як правильно заходити в кути, в кімнати. І також порядок розміщення бійців під час патрулювання. Брав участь в бойових діях на Донбасі. Тобто там здобув навички від інструкторів країн НАТО. Тепер я намагаюся свій досвід передати бійцям територіальної оборони. Інструктор Юрій вчить жителя Бучача Василя Хомута стріляти з-за стіни будинку. Хлопець каже, у таких навчаннях участь бере вперше. Потрібно стріляти устойчиво, впевнено. Виходити, якщо, наприклад, із-за кута, то висуватися тільки легенько голову. На цій локації учасники навчання відпрацьовують тактичну медицину. Інструктаж проводить Володимир Грицина. Також в жовтій зоні ми можемо спробувати провести реанімаційні заходи. Основні це напрямки – це критична кровотеча, реанімація, огляд і евакуація з лінії вогню. По протоколу надання домедичної допомоги на полі бою використовується протокол як в країнах НАТО. Інструктор Нестор показує, як дізнатися, чи замінована територія, а також розповідає про види боєприпасів. Тут під низом граната. Отака граната РГД дуже гарно ставиться на безчаковку, отаким способом. Так? Вона тримається своєю вагою. Якщо на ній зверху встановлена іграшка дитяча, то якщо солдат зайде і просто йому буде в проході та іграшка мішати, що він зробить? Хопне її. Тому будь-які предмети, коробки, ящики, то, що не входить в виконання вашого завдання, ви не чіпаєте. Серед учасників навчання – боєць російсько-української війни Валентин Стадницький. Каже, на сході стикався з тим, про що розповів інструктор. Ми робили прохід по посадці, така міна, як там ОМОН. Вона була розтягнута, мій командир розчищав прохід, і йому тільки повезло в тому, що він тягнув гіляку, він був далеко від неї. Ну, був поранений, але Богу дякувати, вижив. Начальник управління територіальної оборони оперативного командування «Захід» Андрій Войлоков розповів, для чого проводять такі навчання. Ми бачимо, що робиться на сході України, ми бачимо, що робиться на кордонах. Питання територіальної оборони дуже-дуже стоїть гостре, тому що Збройні сили України, відповідно, відсікають агресію, а ми своїми діями не допускаємо, щоб вона розповзлась, як ми це бачили, на сході. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.